Шановні колеги, ми закінчуємо 2017 рік, який, як і попередні роки, був непростий, бо конкурентне середовище, яке склалося на освітньому ринку, стосується і нас. Це, перш за все, пов'язано з демографічною ситуацією, це пов'язано з тим, що в самій системі освіти серед вузів значна конкуренція. І ми з вами приклали досить багато зусиль для того, щоб витримати її і забезпечити достатню кількість студентів для навчання за різними напрямами. Зрозуміло, що 2016 рік був останній, коли ми набирали за освітнім рівнем спеціаліст, і було державне відповідне замовлення, і нам було дуже-дуже важко витримати в абсолюті цифри, які були в 2016 році. Але хочу звернути увагу на те, що, ви бачите, за денною формою ми практично не втратили позиції, всього 24 чоловіки мінус. Трошки більше за заочною формою, але якраз причиною була в цьому рівні спеціаліст. Але хочу подякувати практично всі факультети за активну позицію, яка була пов'язана з тим, що проведена серйозна агітаційна робота. І трошки більше 100 чоловік ми йдемо в мінусі в порівнянні з минулим роком. В цілому, я вважаю, що 2605 студентів – це хороша цифра в тій ситуації, конкурентні, в якій ми були протягом цього року. Хотів би зауважити, що ситуація, яка склалась за вертикально інтегрованою системою, збереглася останні три роки. Ви бачите, що приблизно 55% до нас приходить студентів на навчання за скороченим терміном. При цьому ми маємо з вами виклик. Уже я буду говорити декілька слів про 2018 рік. Нам десь у лютому треба визначитись попередньо, які коледжі залишаться в складі Сумського національного аграрного університету. Дуже важке питання. І якщо ви знаєте, в перехідних положеннях чітко написано, що ми повинні уже прийняти рішення у червні наступного року щодо цього питання. І для нас дуже важливо сьогодні діалог з коледжами, і з директорами коледжів, і з колективами. Бо ситуація наступна. Якщо ми сьогодні підемо в напрямку виключно молодшого бакалавра, то є ризик, досить складна ситуація може бути. Ми тоді будемо із коледжами на одному конкурентному полі. Тобто і на молодшого бакалавра, і на бакалавра ми будемо заходити у старшу школу, з випускниками будемо говорити 11 класу. І виникає, безумовно, непроста ситуація. А з іншого боку, якщо залишити сьогодні коледжі без змін, вони попадають у професійну освіту. Скоріше за все, що будемо шукати компроміс. Тобто, можливо, якісь спеціальності і перейдуть на рівень молодшого бакалавра, якісь можуть залишитись в професійній освіті. Це непросте питання, але ви бачите, наскільки воно життєво важливо для університету, не втратити цей контингент і не тільки в кількості питання, а і питання значне в якості. Ми отримуємо дійсно практично дуже добре підкованого, практично добре підготовленого молодого чоловіка чи дівчину, але при цьому найголовніше, вони вже відчувають, вони розуміють свою майбутню професію, що дає їм значну мотивацію далі у навчанні. Ви бачите, що ми приймаємо як з коледжів СНАУ, так і приблизно половина студентів надходять до нас із коледжів інших першого-другого рівня акредитації. Це говорить про те, що все-таки вертикально інтегрована система працює сьогодні, і вона для нас є досить виграшною. Я хочу подякувати всім, хто причетний до реального запровадження магістерського курсу «Регіональний менеджмент», бо це те, що дійсно відрізняє нас від інших університетів. Ми знайшли своє місце у підготовці фахівців для розвитку ОТГ, і ми є на сьогодні лідерами. Також хочу подякувати, перш за все, це три факультети: інженеро-технологічний, агротехнологій та природокористування і
економіки та менеджменту за створення унікального, можна сказати, магістерського курсу системи точного землеробства. Хто його не відвідував, хто не дивився на змістовну частину, той дійсно був здивований, наскільки нам вдалося поєднати сьогодні теоретичну частину, методичну і практичну. А це тільки тому, що багаторічна робота з нашими партнерами, ви бачите, цей Хорш, компанії Хорш, Кейс, Клас, і великим бізнесом, це індустріальна молочна компанія, Кернел, NCH, дало змогу нам зробити платформу, яка цікава студенту для отримання необхідних знань, щоб прийти на виробництво і зразу починати працювати. Ми маємо сьогодні замовлення на підготовку фахівців за короткотерміновими і середньостроковими програмами і сподіваємось, що це буде в наступному році це буде серйозно активізована ця програма. Хочу також звернути вашу увагу і подякувати перш за все Строченко Наталі Івановні, яка прийняла важливе і для себе, і для колективу всього університету рішення і повністю перевела заочне навчання виключно на дистанційне навчання. Я хочу, щоб всі декани послідували в наступному році її прикладу, і ми забули про те, що колись хтось критикував заочну освіту, принаймні в Сумському національному аграрному університеті. Заочна освіта – це навчання. І шанси навчатись, коли людина раз на рік приїжджає на сесію на 40 днів, і то її ніколи, дуже низькі. А коли протягом року вона навчається дистанційно, і ми це контролюємо, це надзвичайно важливе питання. І далі ми працюємо над тим, щоб порядкувати всю систему і організації контролю дистанційного навчання. Це стосується не тільки заочної, а й денної форми. Ми продовжили вже декілька років, ви бачите, з 2015 року продовжили спільний проєкт з Чеським університетом прикладних наук або ж аграрним університетом гармонізації системи якості освіти. Можна було б на перший погляд не зупинятись на цьому. Проєкт та й проєкт. Ні. Це ключовий проєкт для Сумського національного аграрного університету. Він дає нам більш розширене розуміння щодо забезпечення якості. Але в той же час він і підтверджує наші правильні кроки, які ми робили і без проєкту. І сьогодні декілька напрямів підготовки вже підготовлено для того, щоб пройти сертифікацію в межах цього проєкту в Чеському університеті прикладних наук. Практично це те ж саме, що визнання нас на європейському рівні, тільки без акредитації, яку ми провели, наприклад, по MBA. Але це досить високий рівень якості, який треба показати для підтвердження. І ви бачите, що у 2018 році цей етап якраз на це буде і скерований. Ми розвиваємось, ми поліпшуємо якісний склад науково-педагогічних працівників. І ці цифри говорять за те, що у нас стабільний контингент студентів, інакше це дуже важко було б змінювати. І той напрямок, про який я вже говорив, про точне землеробство, він не тільки мав відображення в цьому році у одній лабораторії. Це і відновлена лабораторія електронної мікроскопії, це і абсолютно сучасне програмне забезпечення в галузі тваринництва і регіональний центр зі сталого розвитку сільських територій під програму «Регіональний менеджмент». Зрозуміло, що це небагато. Зрозуміло, що є серйозні задачі, які стоять у 2018 році, але сам рівень підготовки цих лабораторій, він є високим, він є, можна говорити, європейського чи світового рівня, бо ми пройшли декілька неформальних експертиз, які підтвердили, що це дуже-дуже високий рівень. Ми маємо відповідні місця з наукової роботи на загальнодержавному рівні. Це друге-третє місце практично серед двадцятки аграрних університетів. Зрозуміло, що ми намагаємось бути ще кращими, але, як і кругом, це конкурентне середовище, нам треба дуже багато працювати і практично немає жодного року, де не треба було б працювати, тому що всі інші також працюють. Але хочу подякувати всіх, і Юрію Івановичу, перш за все, за таке от неформальне відношення до цих процесів, можливо, десь психологічні моменти, які забирали дуже багато часу на переконання людей, що це дуже-дуже важливо.
І хтось може критикувати і Scopus, і Web of Science, і таке інше, скажімо, ті, де визначаються рейтинги системи. Але у всьому світі визнання йде тільки за публікаціями, які мають дуже високі індекси цитування. А ці якраз до цих відносяться. І, безумовно, ви бачите, наскільки активізована наша робота у наукометричній базі даних Scopus. Ці цифри ви трошки раніше бачили при звіті Юрія Івановича, але хочу ще раз сказати, що це робота ваша, це робота дуже великої кількості людей, і не так просто сьогодні публікуватись у наукометричних базах, але ми знайшли собі сили і рухаємось дуже активно. При цьому ви бачите прізвища людей, це і Дворська Юлія, і Тарельник Вячеслав Борисович, і Пановарьова Людмила, Лобода Валерій, Клочко Альона. Це ті люди, які сьогодні мають найкращі індекси цитувань. Я думаю, що це тільки початок, і для багатьох із тих, хто і в залі знаходиться, і в аудиторіях зараз. Над цим треба дуже багато працювати, але це все можливо. Ну і хочу знов-таки повернутися до того, що Юрію Івановичем було зроблено разом із відповідними командами дуже багато роботи, щоб нам завоювати визнання на загальнодержавному рівні. Ми ввійшли за оцінкою Міністерства освіти в п'ятірку кращих університетів всієї України, які динамічно розвивалися і розвиваються в 2017 році. Це Львівська політехніка, КПІ, Каразіна, Придніпровський університет і Сумський національний аграрний університет. Я думаю, що це така дуже велика заслуга всіх нас, що ми змогли консолідуватись і податись і виграти ці заявки. І ви бачите, це ціла низка вчених, які сьогодні засвітилися на загальнодержавному рівні і виконують дуже серйозні, фундаментальні і прикладні тематики. І паралельно хочу сказати, що не тільки в науковому напрямі ми працювали, але це гранти освітньо-наукові, може більшою мірою навіть і освітні. І сьогодні багато хто навіть не до кінця розуміє, чому Nestlé України знайшла Сумський національний аграрний університет. Але хочу сказати, що це співробітництво, яке було в цьому році, переростає в більш потужний проєкт. Щойно говорив із Ларисою Івановною Калачевською. В середині січня, десь в 20-х числах, буде прикінцеве вирішення уже проєкту на 18-й рік, де включаються ще 4 університети, крім нашого. Значно розширюється і географія, і фінансова підтримка. При цьому ви бачите на слайді, що 3 проєкти, які сьогодні фінансує Європейський банк реконструкції і розвитку, вони не настільки великі за об'ємом, вони більшою мірою для нас це визнання Сумського національного аграрного університету, визнання фахівців, тому що нам доручена ціла низка вирішення цілої низки проблем. І безумовно, Юро, візьми, пожалуйста. І безумовно, ту роботу, яку ми з вами домовлялись, про яку на початку 2017 року, не на 100%, але на значний відсоток вона все-таки реалізована, це фінансування наукових розробок, так звана госдовірна тематика. Ну, відверто хочу сказати, що хотіло, щоб до цієї цифри додавлений був ще хоча б один нуль. Хоча б один нуль. Краще два. Я думаю, що ми з вами заслуговуємо на два нулі після цієї цифри, щоб не менше 50-60 мільйонів гривень ми могли освоювати. Між іншим, цей проєкт, про який я говорив, з Швейцарією, і Nestlé, він зорієнтований на створення потужної консалтингової команди в Сумському НАУ для того, щоб надавати послуги. Це те, що Микола Петрович Коваленко, ви говорили, що є в людей ініціатива по цьому питанню. Ми її підсилимо серйозним проєктом. Ціла низка наших фахівців, ви бачите, тут по факультету ветеринарної медицини. Це агрономічний факультет був. Факультет ветеринарної медицини, факультет харчових технологій, інженерно-технологічний факультет. Зрозуміло, що не
об'єми могли бути і більші, але те, що вже процес пішов, це дуже-дуже важливо. І хочу, наприклад, звернути увагу на по харчових технологіях. Ми надали пропозиції співпраці Глобинського м'ясокомбінату, і ваше 120 тисяч – це абсолютно нормальний проєкт. Я думаю, що менше 100 тисяч взагалі не бажано розглядати проєкти. Для нашого рівня, для рівня університету, професорів, докторів – це було б абсолютно правильно. Ну і ви бачите, невеликі цифри, але все-таки задіяні фахівці були, особливо факультету економіки і менеджменту. Безумовно, всім треба старатись, шукати себе. Я впевнений, що ми потрібні. Єдине, що це треба робити не з вікна свого кабінету, а сівши поруч з керівником безпосереднім аграрного бізнесу чи іншого бізнесу, і треба вести переговори. Юрій Іванович, ви скажіть, будь ласка, це в нас за 17-й рік чи це в цілому? Ну, у нас основний процес був 17-го року. Ну, я до чого, що ви подивіться на ці три стовпці, і ви прекрасно розумієте, що Сумський національний аграрний університет зрозумів, що іноземна мова є сьогодні ключем не тільки до спілкування з іноземцями, але й до викладання іноземною мовою, до пошуку грантів і таке інше. Тому велика кількість людей в цьому році змогла отримати сертифікати на володіння іноземною мовою. Це великий плюс, і треба передати вітання. Обов'язково декани повинні подякувати цих людей за активну життєву позицію і за те, що вони є патріотами університету. У нас діяло дві спеціалізовані вчені ради, і діють. Ви бачите, кількість захистів більша, набагато більша по факультету ветеринарної медицини і дещо менша по факультету агрономії. Агрономічному, так званому, агротехнологій та природокористування. Я думаю, що треба, Ігор Миколаївич, дещо активізувати цю роботу, тим більше сьогодні багато ваших випускників працюють в агробізнесі, вони активні, вони мають перспективу, треба підвищувати їх кваліфікації до відповідного рівня. Ну і таким чином, підводячи підсумок по кадрах, ви бачите, що ми маємо на сьогоднішній день 4 доктори наук, 19 кандидатів наук. Це для нас також дуже великий показник, дуже хороший показник, бо ви знаєте, що частина рейтингів в Україні відносні. Тобто вони розраховують кількість кандидатів наук на певну кількість студентів. Тобто нам треба збільшувати кількість кандидатів наук, кількість докторів, щоб мати високі рейтинги. Тим більше питання стоїть таким чином, що в 2020 році ми повинні підтверджувати статус національного, і зрозуміло, кожна людина буде на вагу золота для того, щоб ми могли пройти цю акредитацію. Хочу сказати, що цей рік був у нас такий хороший на нагороди. Анатолій Васильович, директор інституту, заслужений працівник освіти України, він знаходиться зараз тут. Сергій Васильович Хоменко, заслужений працівник фізичної культури і спорту України, почесними грамотами Кабінету міністрів. Нагороджений Жмайло Валерій Миколаївич, нагрудний знак відмінник освіти, Тареник В'ячеслав Борисович, Данько Юрій Іванович. Подяка Кабінету міністрів Брюховецького Івана Миколаївича, раднику ректора, нагрудний знак за наукові досягнення Фотіна Тетяна Івановна. Ну і ціла низка грамот. І останнє, що до нас надійшло, інформація буквально декілька днів назад, це премія Верховної Ради України молодим вченим Нагорна Людмила Анатоліна. Це також визнання, це моральні речі, але вони також обов'язково повинні бути. Ну і тут дещо повтор. Я хочу сказати, що це важливий повтор, тому що тут відображається фінансова складова. Вона, переважна більшість, надана у доларах Сполучених Штатів Америки або євро, але і в тому числі і в гривнях. Це швейцарський проєкт. Ви бачите, які це серйозні цифри. Ми ніколи не працювали з таким об'ємом коштів, але їх треба дякувати і бухгалтерському, і економічному підрозділу, що ми справились, і до нас жодних зауважень з фінансової точки зору немає. Хочу звернути увагу, що декілька проєктів у нас несуть в собі наукове навантаження, і проєкт поширення ризику, попередження ризику поширення африканської чуми свиней в
в ньому, в тілі цього проєкту знаходиться лабораторія, генетична лабораторія, яка надійде до Сумської області. Я думаю, що ми будемо з нею працювати обов'язково. І у Erasmus Plus покращення навиків в лабораторній справі для спеціалістів харчових технологій в Східній Європі називається так, а лабораторію для агрономічної служби. Це також сучасна лабораторія генетичних досліджень. Тобто, якщо все буде добре, в 2018 році ми будемо мати дві серйозні генетичні лабораторії, одна для тваринництва, одна для рослинництва. Не буду дуже зупинятись, ви бачите цифри, тобто ми розширюємо сьогодні можливості студентів для навчання і стажування за кордоном. Треба щиро подякувати всій команді Миколи Олександровича Соколова за те, що ми реально сьогодні додали більше, ніж в минулому році ми маємо іноземних студентів на навчання. Це велика титанічна праця і треба відверто сказати, що багато було дійсно зроблено для того, щоб ми могли отримати дозвіл на підготовку студентів з Йорданії. Ми мали можливість провести агітації в декількох країнах африканського континенту. І ви бачите, що ми маємо цілу низку додаткових країн, звідки до нас надійшли студенти. При цьому слід сказати, що кошти, які надійшли в університет, практично на 1,5 мільйона більше, ніж у 2017 році. Ну і те, що сьогодні є в засобах масової інформації, Facebook і Інтернет в цілому. Ви знаєте, що нещодавно була підписана угода з Хенанським інститутом науки і технологій. Це достатньо великий об'єм. На наступний рік ми будемо сподіватися, що почнеться реальна співпраця. Вона трьохрівнева. І тут якраз серйозний виклик для факультету ветеринарної медицини, тому що 16 викладачів повинні їхати викладати англійською мовою Китайську Народну Республіку. І в той же час десь більше 150 магістрів ми можемо прийняти наступної осені у Сумському національному аграрному університеті. Я хочу сказати, що важливою складовою роботи нашої є засоби масової інформації. Ви бачите, що дякуючи команді Ксенії Валеріївни, досить велика, потужна інформаційна кампанія була проведена. І треба сказати, що нас чують, нас бачать. Хочу подякувати Маслака Олександра Миколаєвича за те, що він активно співпрацює із урядовим кур'єром, із іншими потужними засобами масової інформації, де регулярно йдуть публікації про нас. Зрозуміло, що творчість є творчість, її не можна не підтримувати. Ми в міру свого можливості підтримуємо, тому ви бачите, що є здобутки і серед Народного ансамблю народного танцю «Весна», і «Шарм», і «Свей». Дуже потужно вони працювали, і перші місця займали, і другі. Ну, така серйозна робота. І навіть КВН, третє місце в аграрній лізі КВН. Хотілося б друге. Ну, третє – це не почесне. Хтось сказав почесне. Це третє місце, це призове. Я думаю, нижче третього не бажано. Ну і ціла низка наших молодих людей, студентів-спортсменів, які засвітили наш університет як центр фізичного розвитку. У нас є значні резерви по фізичній культурі і спорту, і тут треба багато працювати не тільки в університеті, а працювати із коледжами, із опорними школами, де шукати юні таланти, які будуть підтримувати наш університет. Значною мірою сьогодні завдячуємо ми температурному режиму, системній роботі, яка була проведена у цьому році. Ми заготовили планову кількість тих матеріалів, які планували, це і дрова, і торф. І на сьогоднішній день ми впевнено дивимося, температурний режим, навіть якщо буде зовнішній мінусовий, нас достатньо резервів. Багато зроблено було по загальних ремонтах, в тому числі ті лабораторії, які ви бачили, матеріали нам надавали наші спонсори, а роботу робили практично вся наша господарська служба. Ну і трошки про фінанси. Це такий важливий момент. В зв'язку з підняттям заробітної плати, ви розумієте, що бюджет, безумовно,
нам добавив, на 20 мільйонів більше було загального фонду. В той же час спеціальний фонд ми збільшили також на 5 мільйонів гривень. Але якщо ви подивитесь структуру використання, то якраз ці 5 мільйонів гривень були, ви бачите, плюс по нарахуванню заробітної плати з нарахуваннями. Практично ці 5 мільйонів пішли на збільшення доходів кожного з нас, це заробітна плата. По соціальному спрямуванню, ви бачите, також ми на 600 тисяч більше видали коштів соціального спрямування, хоча по деяких позиціях дещо зменшилось, але це тільки перегрупування самого напряму. Тому що такі питання, як матеріальна допомога, трошки були впорядковані, але більше пішло на премії. І якщо глянути в цілому, як ми працювали, тобто якщо мова йде про економічний ефект, ми додатково залучили майже 11 мільйонів гривень. При цьому хочу сказати, що досить активно попрацював і результативно, найголовніше, попрацював Микола Петрович Коваленко, який практично його руками була внесена субвенція з обласного бюджету на ремонт ліфтів Кірова 165/5. Бо ми повинні були це ремонтувати з своїх власних коштів. Зрозуміло, що це велика сума, я йому хочу щиро подякувати. Але ви бачите також, що 3,5 мільйони ми отримали благодійних внесків, і вони всі сьогодні вони знаходяться і взяті на баланс університету. Але зверніть увагу, 5 мільйонів гривень ми зекономили на опаленні. Це тільки тому, що перейшли на твердопаливні котли. Дуже ефективно проводили і Микола Петрович Курило, і Микола Петрович Коваленко. Досить ефективно проводили ми конкурсні закупівлі. Ви бачите, 1,5 мільйона ми зменшили загальну кількість, яка була в цілому запланована. І інші заходи, дистанційна освіта і послуги іноземних громадян. Тобто я вважаю, що це серйозна робота, яка була зроблена, і ми маємо фінансовий баланс в університеті. Тому, шановні колеги, я хотів би щиро всіх вас подякувати за дійсно дуже-дуже серйозну роботу, яка була проведена в 2017 році.